Українським захисникам та перемозі України присвячують свої перемоги танцюристи народного ансамблю бального танцю «Успіх» Хмельницького міського будинку культури на чемпіонаті світу в Нідерландах, розповідає переможець змагань 11-річна Єва Пастернак. Захисникам, нашим ЗСУ, я говорю їм велике дякую, і я танцювала заради них. Евеліна Кузьмич каже, коли була не на паркеті, вдягала патріотичну футболку, як і інші українські діти. Щоб показати всім закордонним, що досі в Україні триває війна, щоб не забували про це. Керівник ансамблю Юрій Горобець розповідає, в Нідерланди їздили не тільки хмельничани, а й танцюристи інших областей, де повсякчас тривають обстріли. Українців зустрічає дуже тепло, тому що вони розуміють, що всім українцям дуже складно. Тому що ми працюємо під час тривог, ми працюємо під час невизначеності. Сила волі, дух нації не зламати. Тому українці дуже сильні і вони виступають дуже гарно, якісно, ярко. І наші українці – незламна нація. За його словами, танцюристи ансамблю здобули 4 нагороди, решта були півфіналістами і фіналістами, як от 8-річна Єва Бабій. Було наймолодше, було чуть-чуть страшно, переживала. Станцювала дуже добре. І дуже добре, що я вийшла в всі фінали і була в тройці. Найкращий результат у Єви Пастернак. Вона стала чемпіонкою в європейській програмі серед ровесників та була третьою серед старших від себе танцюристів. Вальс, кікстеп, танго і віденський вальс дівчина виконувала без партнера – соло. Легше, напевно, в парі, але більше подобається одною. Керівник ансамблю Юрій Горобець каже, виконувати соло – танці, які виконували в парі – нововведення, яке танцівники всього світу підтримали. Вже є соло виконання хлопці, дівчата і пари. І як ми йдемо до, як кажуть, такого ж формату, як фігурне катання. Дебютант світових змагань Павло Пукас розповідає про свою вікову категорію. Було дуже багато людей. 30 точно було. Приміг хлопчик з Англії. Даніїл Горобець каже, на чемпіонаті виступали танцюристи з Америки, Німеччини, Італії, Англії, Іспанії, Греції, Китаю, Франції, України та інших країн світу. Розповідає, хто був найсильніший. Китай, Україна, там ще була Італія, вроді, і Польща. Дуже сильні конкуренти були. Ну, я станцював, як вмію, і от попав в фінал. Евеліна Кузьмич каже, усі готувалися до чемпіонату серйозно, та навіть досвідчених танцівників, як сама Евеліна, яка займається танцями з 4 років, може спіткати невдача. У мене зламався каблук на туфлі, через це було важче танцювати. Найсильніша пара була з Китаю. Дійсно, була сильна пара. І вона посіла перше місце. Юрій Горобець розповів, вихованці їздять на міжнародні змагання з 2010 року і жодного разу не поверталися з чемпіонатів без нагород. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.